Ми співали «Барселона», це пісня Фредді Меркурі та Монсеррат Кабальє. В цій пісні ми найкраще можемо показати контраст між естрадою та класикою, те, що ми дуже любимо. Ми сподіваємося, що це буде дуже сильно, це буде цей проєкт, ми будемо співати дуже такі яскраві пісні, які вона дійсно дуже талановита і дуже працьовита співачка. Ми сподіваємося, що вона знайде для нас такий репертуар, який буде нас розвивати. Вона драйвова, вона крута. Вона талановита і вона дуже... Її пісні, вони просто, я від них кайфую, серйозно. Вона дуже гарно працює і в неї дуже сильна команда. Рідні наші вчителі і наші друзі. Дякуючи Богу, ми перебороли хвилювання і зараз... Після виступу це була бомба, просто емоції, ми не могли стримати навіть трошечки стримати сліз.